Вітаю глядачів «Файного ранку», час новин. О 1:22 сталася дорожньо-транспортна пригода на трасі з Бараш-Тернопіль. 28-річний водій автомобіля «Ауді» в'їхав у дерево. Його доставили у Тернопільську університетську лікарню зі струсом головного мозку, забоєм грудної клітки, повідомила старший лікар зміни Стефанія Душак. І за добу лікарі швидкої в області 396 разів виїжджали на виклики. Госпіталізували 105 осіб. У Тернополі за добу 170 викликів, до медзакладів доставили 44 особи. Лікарі кажуть, доба минула відносно спокійно, люди зверталися через алкогольні отруєння, розлади серця, підвищення температури тіла, підвищення і зниження артеріального тиску. Про це повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Ольга Гах. За добу у Тернополі народилося 9 дітей. В обласному перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, народилося 3 діток. Один хлопчик і 2 дівчинки, повідомила акушер Оксана Острожинська. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилося 6 немовлят. 3 хлопчиків і 3 дівчинки, повідомила медсестра Наталія Фігурська. За словами медиків, усі немовлята здорові. Сьогодні не буде електропостачання у деяких населених пунктах Тернопільської області. З 8 години до 17 у селі Біла Чортківського району. Також світла не буде з 9 до 13 години у Збараському районі у селі Лози, з 9 до 17 у місті Збараш. З 10 до 17 години світла не буде у Зборівському районі у селах Івачів, Оліїв та Гаї за Рудкою. З 10 до 16 години у Кременецькому районі на хуторі Фащуки. Електроенергії не буде з 9 до 17 години у Лановецькому районі у селі Шушківці. Також з 9 до 17 години світла не буде на Монастирищині у селах Велеснів, Залісся, Комарівка та Горожанка. З 9 до 16 години у Підволочиському районі світла не буде у селах Сухівці, Дорофіївка, Жеребки, Тарнаруда. З 9 до 17 години у Підгаєцькому районі у селах Старе місто, Новосілка, Юстинівка та на хуторі Червень. Причина вимкнення електроенергії – проведення ремонтних робіт. Про це повідомила прес-секретар «Тернопільобленерго» Наталія Лисак. У Тернополі не буде води до 14 травня у мікрорайонах Сонячний, Аляска, Східний, Канада, Дружба, Кутківці, Пронятин, Березовиця, а також довколишніх сіл у зв'язку із плановим промиванням водопровідних мереж і ремонтними роботами на насосних станціях. З водою будуть мешканці центральної частини міста, мікрорайонів Новий Світ і Старий Парк. Вода з пониженим тиском подаватиметься у помешкання на вулицях Оболоня, Бродівська, Лук'яновича, Малиш, Польового, Коцюбинського, Стадникової, Чернівецька. Про це розповів директор «Тернопільводоканалу» Володимир Кузьма. Це всі новини випуску. Наступний дивіться уже о 8 годині.